Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Справа Рубана. У Хмельницькій військовій частині прокоментували інформацію про зброю, яку начебто планували використовувати для терактів. Хокейні призери. У фінальних змаганнях з хокею за нагороди боролися хмельницькі і тернопільські спортсмени. У військовій частині А0553, що дислокується у Хмельницькому, відсутня інформація щодо зберігання там зброї та боєприпасів, які начебто проходять у справі Рубана. Про це нашим журналістам телефоном повідомив начальник частини Олег Нечаєв. 9 березня інтернет-видання «Страна.UA» оприлюднила текст повідомлення про підозру Володимиру Рубану. У ньому і зазначена інформація щодо зберігання боєприпасів у Хмельницькій військовій частині з метою її тимчасового переховування. Аби підтвердити чи спростувати інформацію, редакція «Поділля Центр» вже відправила офіційний запит у Службу безпеки України. Нагадаю, керівника Центру звільнення полонених, офіцерський корпус Володимира Рубана підозрюють у підготовці терактів у Києві та незаконному поводженні зі зброєю. 9 березня Київський суд заарештував Володимира Рубана на 60 діб без права внесення застави. 10 200 гривень штрафу і позбавлення права кермування на рік загрожує водієві, який врізався в зупинку громадського транспорту в Хмельницькому. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. ДТП, нагадаю, сталося о 5 ранку на вулиці Старокостянтинівське шосе. Автомобіль БМВ на швидкості влетів у зупинку. На той момент людей там не було. Після зіткнення водій автівки втік з місця події. У машині перебували двоє пасажирів, які повідомили патрульним, де шукати винуватця аварії. Встановивши, що особа-водій являється в стані алкогольного сп'яніння, за допомогою приладу Драгер, який показав більше, ніж 0,8 проміли алкоголю, патрульні задокументували факт правопорушення та склали на водія 4 адміністративні матеріали за ДТП без потерпілих, за те, що водій знаходиться за ознаками алкогольного сп'яніння, а також за те, що у нього не було зовсім ніяких документів про собі під час керування транспортного засобу, а також за те, що він утікав з місця події. У Хмельницькому поменшало випадків, коли водії у нетверезому стані сідають за кермом, повідомив Роман Мартинюк. У лютому 2018-го було 80 таких випадків. Це на третину менше, ніж рік тому. 12 жителів області захворіли на кір впродовж минулого тижня. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Нові випадки інфекційної недуги зафіксовані у місті Хмельницькому, а також у 6 районах. Серед них Старокостянтинівських, де хворих на кір в цьому році ще не було. За 2 місяці на Хмельниччині зареєстрували 131 випадок кору, найбільше у Полонському районі. Там захворіли 30 осіб. Майже половина краян, які занедужили на кір впродовж останніх 2 місяців, мали щеплення від цього вірусу, повідомили в обласному лабораторному центрі. В учнів та студентів Кам'янця-Подільського і Славути закінчилися вимушені канікули. Найдовше карантинні заходи тривали в Кам'янці 12 днів, каже директор Департаменту освіти і науки в області Олег Фасоля, який повідомив, від сьогодні всі загальноосвітні та вищі навчальні заклади Хмельниччини відновили роботу. Нагадаю, школярі і студенти Хмельниччини вимушено не відвідували навчання через збільшення захворювань на грип та ГРВІ та через занизьку температуру в класах і аудиторіях внаслідок обмеження подачі газу. Перший енергетичний форум відбудеться у Хмельницькому. Захід об'єднає 120 підприємців, які працюють у сфері енергоефективності та альтернативної енергетики. Про це розповів координатор Подільського енергетичного форуму Степан Кушнір. Розпочнеться форум 22 березня. Триватиме він 2 дні, впродовж яких спікери зможуть ознайомити учасників із перспективами розвитку зеленої енергетики у Хмельницькій області. Захід для учасників форуму безкоштовний. Щоб ті люди, які вже мають успіх і вже мають практичне розуміння, як це робити, поділилися з тими, хто або зараз на стадії роздумів, чи треба, чи не треба, або все-таки прийняли рішення і спільно це зробили. Це буде тривати 2 дні. Перший день ми проводимо у форматі діалогу з експертами, а другий день ми поїздимо по Хмельницькій області і побачимо ті об'єкти, які вже втілені в життя. Обов'язковим є також реєстрація учасників, її можна знайти на нашому сайті. У 2 об'єднаних тергромадах Хмельниччини офіційно розпочався виборчий процес, повідомляє Центральна виборча комісія. Йдеться про Білогірську та Шаровечківську ОТГ. Це новоутворені громади, у яких 29 квітня відбудуться перші вибори депутатів та голів сільських та селищних рад.
Нагадаю, Білогірська громада об'єднала 7 населених пунктів, Шаровечківська – 2. Зараз в області, за даними Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, вже створені і діють 39 об'єднаних територіальних громад. Ви дивитеся Подільську панораму, і зараз анонс її другої частини. Свято онлайн. В театрі імені Старицького створять виставу про проблеми підлітків за грантові кошти. Від Брамса і Лесі Дичко. У Хмельницькому завершився міжнародний музичний фестиваль «Камерфест». Хокейні призери. У фінальних змаганнях з хокею за нагороди боролися хмельницькі і тернопільські спортсмени. В обласному Муздрамтеатрі імені Старицького покажуть виставу про проблеми підлітків із назвою «Свято онлайн». Автор постановки – хмельничанка Марина Бортник-Гуливата. Виставу вона створює за грантові кошти президента України. Нагадаю, Марина Бортник-Гуливата перемогла у всеукраїнському конкурсі проєктів в галузі театрального мистецтва. На реалізацію постановки «Свято онлайн» вона отримає президентський грант у розмірі 50 тисяч гривень. Більше розкаже Тетяна Ворожцова. На сцені театру імені Старицького вистава «Втеча з майбутнього». Це постановка про проблеми підлітків. У ролях – актори театру. На створення грантового проєкту «Свято онлайн» Марину Бортник-Голевату надихнули вихованці театрального гуртка, який діє при Хмельницькому ліцеї номер 17. З ними я поставила спрощений варіант уже цієї п'єси, яка піде на проєкт. Теж він називався «Свято онлайн», де грали ж мої учні. Ми побачили, як зацікавлено дивляться інші діти цю виставу. Там спрощений варіант тривав 30 хвилин всього, і за 30 хвилин у нас в залі не було жодного звука. На одному диханні діти переглядали. Мілада у шкільній виставі грала позитивного персонажа. У «Святі онлайн» її героїня стане серйознішою, каже акторка. Я бачу зараз, яку еволюцію пройшов персонаж, наскільки його вписано в якісь гострі і соціальні, і те, що він виражає, це вже набагато більш серйозно, ніж те, що було у нашій шкільній виставі. Коли піднімають у сучасних виставах такі соціальні проблеми, не можна сказати, що вони такі однозначні. Авторка постановки вважає, що проблеми підростаючого покоління на сцені найкраще зможуть показати саме підлітки. А психолог Анастасія Беза зауважує, що такий творчий проект буде корисним і дітям, і їхнім батькам. Підлітки, які побачать цю виставу, вони на для них зрозумілій мові, вони почують про наслідки, які можуть бути як наркоманії, так і там залежності в інтернеті, і взагалі спілкування в інтернеті. Також ця вистава буде корисна і для батьків, які, подивившись її, на мою думку, хоча б спробують більше спілкуватися зі своїми дітьми. Театральний проєкт «Свято онлайн», який Марина Бортник-Гуливата створює за грантові кошти президента, хмельничани зможуть побачити восени. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Весільний вінок став експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Головний убір був виготовлений всередині 20-го століття. Він білого кольору, сплетений з парафінових квітів різної форми. За словами працівників музею, у давнину вінок був не лише прикрасою для дівчини чи нареченою, а й слугував національним символом та оберегом. А обряд плетіння вінка – це була ціла наука, що передавалася поколіннями. У фондах краєзнавчого музею зараз зберігається декілька весільних вінків. Один з них демонструватиметься відвідувачам впродовж березня. Міжнародний фестиваль «Камерфест» завершився. Протягом 11 днів хмельничани мали нагоду послухати музику українських і зарубіжних авторів, знаних і менш відомих для широкого загалу. У програмі останнього фестивального дня звучала музика Йоганнеса Брамса і Лесі Дичко. Більше розкаже Наталя Захарчук. Сполучені Штати, Швейцарія, Бельгія, Німеччина, Австрія, Китай – такими були гості цьогорічного 9-го «Камерфесту». Катажина та Кшиштоф – полоники, польські музиканти, які довгий час працюють у Німеччині. Пан Кшиштоф – соліст Берлінської філармонії. Зізнаються, для них було честю грати у нашій філармонії. Ми зустріли тут багато щирих, відданих музиці людей. Це дуже приємно усвідомлювати, що можеш долучитися до потрібної справи, до розвитку вашого музичного закладу. Нам сподобалися ваші музиканти, диригент. Раді, що можемо внести у музичне життя вашого міста щось своє. Музиканти кажуть, що для них немає різниці, де грати – в Берліні, Нью-Йорку чи у Хмельницькому. А на запитання, чому саме Брамс, відповіли, що це один із улюблених їхніх композиторів.
Це один з найближчих нам композиторів. Брамс – один із найближчих нам композиторів, який поєднує в собі такі інтелектуальні сфери із чуттєвою музикою, з чудовим звуком, з красивою формою. І водночас він є такий щирий, напевно, тому люди його сприймають. За словами директора філармонії Олександра Драгана, хмельницькі музиканти на фоні поважних зарубіжних гостей виглядали достойно. Дуже цікаво себе показали наші солісти квартет концертмейстерів оркестру з солістом Тарасом Маликом. Це також концерт, який приніс море задоволення. І сидячи в органному залі, ніхто не засумнівається, що це виконавці європейського рівня, хоч це наші всі хмельницькі музиканти. Олександр Драган відзначає високий рівень Хмельницького симфонічного оркестру. Упродовж фестивалю він виконав 3 складні програми з 3 різними диригентами і показав, що є міцним базисом для проведення фестивалей. Не дивлячись, хто стоїть за пультом, оркестр росте постійно, тому що оркестр молодий, оркестр динамічний, оркестр дуже чутливий. Він відгукується на будь-яку диригентську руку, на будь-яку диригентську емоцію, і це відразу передається глядачам. Тарас Мартиник, диригент Хмельницького академічного симфонічного оркестру, каже, що виконувати музику сучасної української композиторки Лесі Дичко було і цікаво, і складно. Тому до останньої репетиції відпрацьовували кожен такт, кожен інструмент, кожну групову партію. Оце все об'єднати, з'єднати, як ви чули, що це частина за частиною, як веснянки, це переливання, це дійсно весни. Оця природа змальовується, і вона природа не чекає, вона має свої, знаєте, свої прогнози і на тому. І це все відтворити в музиці, от чим більш реальніше композитор це пише, тим більш складніше. Наталя Захарчук, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Чоловічі команди завершили зустрічі відкритого чемпіонату міста Хмельницького з хокею з шайбою. За бронзу змагалися хмельницька команда «Прайд» та тернопільська «Подоляни». Кому вдалося зійти на 3-ю сходинку п'єдесталу пошани, розповість Світлана Поробок. Першу шайбу у зустрічі за бронзу 9-го чемпіонату закинули хмельничани. Суперники з Тернополя з відповіді не забарилися і за перший період команди подвоїли рахунок. Тож підсумок першої 20-ї хвилинки – нічия 2-2. У другому періоді гравці обох команд змінили темпорит. На швидший і результативнішими були хокеїсти «Прайду». Вони тричі влучили в ворота «Подолян», опоненти спромоглися на одну шайбу. Результат – 5-3. Та останній період матчу був сповнений несподіванок і інтриги, каже голова суддівського комітету Федерації хокею шайбою Сергій Мандій. Емоції перевищують, як кажуть, свій градус. Команди, що одна, що друга, достойні третього місця. В останньому періоді гравці обох команд активізувалися, та тернополяни були наполегливіші і закинули прайдівцям 2 шайби. Долю бронзи хмельницького чемпіонату після рахунку 5-5 визначила остання шайба хмельничан, яка влетіла в ворота «Подолян» за лічені хвилини до закінчення зустрічі. Нелогічно і несподівано, каже Сергій Мандзій, але в спорті таке трапляється. Одна шайба, ця остання така курйозна, вона нелогічна, грубо говоря, і вирішила результат матчу. Боротьба була дуже така, грубо говоря, шайба в шайбу. Хмельничани, які тепер бронзові призери 9-го відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею серед аматорських команд, святкують перемогу. Гравець «Прайду» Костянтин Карлов своєї радості не намагається приховати. Хокеїст каже, занадто важкою в емоційному сенсі була ця зустріч. Суперник був тяжкий, гра теж була напряжена, тому були нарушення, але ми справились і довели до побідного кінця. Для обох команд, кажуть гравці, перемога саме в цій зустрічі була важливою. Тернопільський хокеїст Сергій Мурин не приховує, підсумками матчу розчарований. Ми трошки зарано повірили в перемогу, як то кажеться, не кажи гоп, поки не перепригнеш. У поразці тернопільські хокеїсти нікого, крім себе, не звинувачують, але нарікають на нетактовну гру господарів чемпіонату. Трошки наш суперник перегибав палку в деяких моментах, нарушав правила, бив по руках, це таке заборонено в хокеї, жорстоко приймав в нас аматорський хокей. Хмельничани кажуть, і самі знають, що порушення були, але ж дуже хотілося виграти, каже капітан «Прайдівці» Олег Іванчук. Я вірю в свою команду, вона сьогодні грала чудово, просто чудово. Звичайно, було багато порушень правил, але це тільки для того, щоб перемогти. Тернополяни, хоч і зазнали поразки, запевняють, наступного сезону братимуть участь у чемпіонаті. А за золото 9-го чемпіонату змагалися Хмельницький легіон та тернопільські галицькі ведмеді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.
Тож золото 9-го відкритого чемпіонату міста з хокею здобула команда «Легіон Хмельницький», яка з рахунком 5-2 перемогла тернопільських галицьких ведмедів. Футбольний клуб другої ліги «Поділля» у рамках підготовки до чемпіонату України провів у Хмельницькому товариський матч із Чортківським «Кристалом». Зустріч завершилася перемогою гостей 2-1. Волочиський агробізнес продовжив підготовку до змагань тренувальним збором у Туреччині, де футболісти провели зустріч із лідером національної першої ліги київським «Арсеналом». Підсумок товариського матчу – нічия 0-0. Нагадаємо, перший офіційний матч для команд нашої області планується 31 березня. Це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.